проте все, що є лобі, і все, що є, зокрема, навіть всередині ПАРЄ, серед колишніх працівників секретаріату, які мають російське походження, над цим ми також повинні працювати. Це лобі, воно існує, знаєте, з таких дрібних деталях. Ми повинні цього позбутися, тому закликаємо керівництво ПАРЄ і всіх тих, хто до цього причетним, звільнити по квоті працівників російського походження і заповнити ці квоти представниками інших країн. І тоді ми будемо мати ще менше впливу. А так, далі продовжити боротися, робити те, що ви, передавати інформацію, говорити з кожним, показувати кожен факт відверто, як він є, не прикрашаючи і не збільшуючи нічого. Люди розумні, вони будуть робити висновки. Головне – бути постійно в процесі подачі правдивої інформації. Ну так, навіть карета Шипко, яка стоїть біля входу, дуже емоційно б'є, коли підходиш. Мені здається, що всі члени делегації це розуміють і якось намагатимуться продовжувати працювати, а не просто казати, що все триває рік. Можемо його зупинятися і все. Важлива роль, звичайно, не зробити так, щоб ми, знаєте, були десь помітні, але дуже тихенько. Про це треба говорити щоразу. Всі чудово розуміють, що Україна – це є щит перед Європою, що Путін не пішов далі. Тому затишувати і замовчувати цю інформацію неможливо.